Сьогодні у випуску. Взяли під варту. Суд визначив запобіжний захід для чоловіка, який кинув гранату в будинок міського голови. 60 діб у СІЗО без права застави для Олександра Живінського. Саме таке рішення Галицького районного суду. Проте захисник нападника не згоден з таким рішенням і подав апеляцію. Повне оновлення на Сихові ремонтують колишні будинки КЕВ. За понад мільйон гривень із міського бюджету відремонтують дахи у 14 будинках. Також електрощитові та системи водовідведення. Що крок, то вірш. Львів перетворюється на місто поезії. Писати чи не писати, у Львові стіни заговорили віршами. Вітаю, ви дивитесь головні новини Львова. Аналізуємо події дня, що минає. Подали апеляцію. Адвокат Олександра Живінського подав апеляцію на рішення Галицького районного суду. У суботу нападнику, який кинув гранату у будинок міського голови Львова, визначили міру запобіжного заходу – 60 діб під вартою без права застави. Саме таку міру запобіжного заходу і вимагала військова прокуратура, яка побоювалась, що чоловік хоче виїхати за кордон. Олександр Живінський у четвер ввечері кинув гранату у будинок міського голови Львова. У помешканні в цей момент перебував сам садовий та його сім'я – жінка, п'ятеро дітей та мама дружини. Натомість адвокат Живінського каже, що не вбачає в діях свого підзахисного нічого серйозного і просить перекваліфікувати статтю на порушення громадського порядку. В діях моєго підзахисного Живінського Олександра Ярославовича немає таких дій. Найбільше, що можна інкримінувати – це грубе порушення громадського порядку. Зараз буду подавати апеляцію, як я казав, що цю людину не потрібно утримувати під вартою. Його більше треба, можливо, і лікувати, а для того буде достатньо домашнього арешту. Затриманий називає свої дії акцією протесту проти ситуації в країні і каже, що не хотів нікому завдати шкоди. 29-річний нападник на будинок львівського мера пояснює свій вчинок. Я не мав на меті задати шкоди здоров'ю або життю людям. І перед тим, як сходити, я проходив повз будинок, бачив розташування наряду для село, бачив, що у подвір'ї нікого не було. І кинув гранату спеціально так, щоб не завдати шкоди нікому з людей, а лише привернути увагу. На суд прийшли і батьки затриманого. Чому так сталося, як думаєте? Я не можу то коментувати, я не знаю, чому то сталося. То все, що я хочу сказати, що мене охоплює просто жах за те, що він то зробив. І я не знаю, як простити пробачення у родини садового. Тим часом сам мер Львова у суботу відвідав родичів Живінського. Після спілкування з ними він заявив, що країну чекає ще не один такий інцидент. Держава практично самоусунулась від соціальної роботи з бійцями, які повертаються з фронту, та скинула усе на місцеву владу і волонтерські організації. Ольга Зеліско, Роман Миленький. Головні новини Львова. Патрульних побільшало. Понад 120 поліцейських у понеділок вперше вийшли на службу. Цими вихідними вони склали присягу. До цього новоспечені патрульні 2 місяці мали правову і тактичну підготовку. Разом із поліцейськими чоловіками службу розпочнуть майже 20 жінок. Вік патрульних – від 20 до 35 років. Це вже третя присяга львівських поліцейських. Зараз вулиці Львова охороняють вже близько 700 патрульних. Тому до Нового року їх вже не набиратимуть. Бори емоцій, дуже задоволений, я добився того результату, який я хотів, так що сьогодні в мене саме найкраще почуття. З чим будемо стикатися, це і будемо вирішувати. Головне це, щоб люди нам добіряли, щоб ми підтримували закон, щоб не було злочинності у місті, і все буде тоді чудово. Нарешті ми приступимо до своєї роботи і будемо виконувати належні поставлені на нас обов'язки, охороняти порядок, допомагати у зверненнях, у викликах. І взагалі бути опорою цього міста. Взяли і лагодять. У місті розпочали ремонтувати військові будинки, які у вересні перейшли у комунальну власність. Так із 300 київських будинків, що у Сихівському районі, лад наводять у найбільш занедбаних – 14. Там ремонти мають завершити вже до 20 листопада. Музика.
На даху будинку Пострийські 71Б замінюють покрівлю під одним під'їздом. Щораз після дощів мешканці скаржились на протікання. Старий дах на цій ділянці виглядав ще гірше, ніж по всьому будинку. Ремонт обійдеться у 92 тисячі гривень. Пузирі вирізуються. Пузирі так звані, то такі, що, скажімо, рухомі частини покрівлі. От, ми їх поправляємо і наполовляємо два шари рубіроїда за допомогою газової горілки. У сусідньому будинку за ремонт сходової клітки взялося комунальне підприємство. Минулого тижня ми йшли по сходах, щось на ліфті не хотіли їхати. Ми здивувалися, бо сходова клітка пошпакльована, вся біла і вся приготована для ремонту. А сьогодні зайшли і чую запах фарби і тішуся з того, що нарешті сходова клітка буде зроблена. Тут вже побілили та загрунтували стіни. На це ЛКП витратить близько 8 тисяч гривень. Додатково обійдеться ремонт коридорів біля ліфта та квартир. Також мають ставити двері на сходових клітках. Сходова клітка в темних тонах, ми її перефарбуємо на світлі тони, щоб воно трохи давало світло, так ще буде два проходи фарбою, а потім, звичайно, поставимо світлодіодні лампи. Після цього, як зафарбуємо панелі, будемо фарбувати перила. Загалом на ремонт військових будинків з міського бюджету виділили 1 300 000 гривень. 14 будинків мають дуже складну ситуацію з покриттям, дах, тому робимо поточний ремонт, щоб зняти будь-яку аварійність. 14 будинків в цьому році забудуть, що таке там потьоки, інші речі. По 6 об'єктах роботи розпочати проводяться і плануємо завершити виконання робіт до 20 листопада по решті об'єктах. Також в титульний список ми включили ремонт електрощитових, ми включили ремонт водовідведення на Стрийській 65, тому що в жахливому стані. Полагодять і ліфти, які не працюють. Найкритичніша ситуація є серед кешівських будинків – це Гашика 20А. Ліфт понад 30 років не функціонує. Цілі покоління людей виросли в цьому будинку, які ходять своїми візочками, дітей в колясках носять на 9-й поверх. З наступного тижня, з 10-го числа, ми приступаємо до демонтажних робіт і до нового року ми плануємо, що там буде робота ліфта відновлена. Загалом на поточний ремонт дахів у Сахівському районі міський бюджет надав 7 мільйонів гривень. Ірина Панчишин, Володимир Квітковський. Головні новини Львова. Самі спроєктували, самі і житимуть. Львівські айтішники будують нестандартне житло з кімнатами для зустрічі, підземним паркінгом та просторими балконами. Проєкт ініціював IT-кластер міста, в якому сьогодні працює понад 15 тисяч осіб. Ще 2 тижні тому тут були гори ґрунту, а вже сьогодні на цьому місці зводять будинок для айтішників. Перед тим, як закласти фундамент, територію освячують, а у землю закопують капсулу. У ній – флешка та лист майбутнім поколінням. Поміч і благословення Господа Бога для Божих дітей, які будуть в ньому жити. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Будинок проєктували 2 роки. У нього айтішники вклали власні кошти. Тому за процесом стежитимуть онлайн, через веб-камери. Звичайно, айтішники – то якраз той категорії, якщо їм не комфортно, вони можуть скласти свій ноутбук і виїхати в Польщу. Ми хочемо і можемо допомогти їм створити це майбутнє, щоб вони створили себе цей комфорт у Львові. І залишилися завжди тут з сім'єю, з батьками, з друзями. І щоб то коло розширялося, звичайно. Планування багатоповерхівки нестандартне. Його розробляли самі айтішники. Цей будинок здається з підземним паркінгом, здається з поверхом холом, тобто не буде під'їздів. Це як в готелі ви маєте хол, де будуть там колясочні, велосипедні, кімната для зустрічі, якісь інші, дитяча кімната. Люди подорожують, люди бачать, люди мають цим порівняти. Відповідно, якість будівництва, матеріалів, вікон, дверей і планування квартир є на порядок вище. Люди об'єдналися разом. І вони разом будують цей будинок. Місто пішло на зустріч. Дай Бог, що за тим будинком буде другий, третій, четвертий. Вони це роблять за власні кошти, які вони заробили важкою працею. Тому що це є чесні гроші, це білі гроші. І в цьому ще більша цінність. Квартиру будинку матиме і ця молода пара. Мешкати хочуть на його найвищому поверсі – 9-му. Жити разом з однодумцями, спілкуватися поза межами роботи.
в колі однодумців. Я думаю, що це має бути прикольно. Не надіємося, а віримо, що він збудується в сроки, що буде все реалізовано, що заплановано. Святкувати новосілля айтішники збираються вже за 2 роки. Юлія Девда, Олексій Шилковий. Головні новини Львова. Тиждень жалоби. Львівський національний університет імені Івана Франка у скорботі за загиблим викладачем. Нагадаємо, цієї суботи в зоні АТО на ворожій розтяжці підірвався Володимир Труш, викладач факультету культури Франкового університету. Викладачеві було 38 років, воювати на Сході поїхав ще навесні. Колеги вже ось-ось чекали повернення Володимира до Львова і на факультет. Тіло загиблого викладача додому привезуть у вівторок, поховають же ж героя у середу на Личаківському кладовищі. Це була дуже світла, безвідмовна, добра людина. Я не пригадую, щоб він міг комусь на факультеті відмовити в допомозі. Настільки це несподівано і приголомшуюче, що наш факультет просто тужить за ним, як за рідним. Шанували засновників держави. 97-му річницю ЗУНРу у Львові відзначили студенти Франкового університету та усі охочі львів'яни, які до них долучились. Урочистою ходою вирушили на Янівський цвинтар. Колона пройшла вулицею Шевченка, об'єднала чимало молоді, а також керівників міста та області. На Янові квіти поклали до меморіалу ОГА та українських січових стрільців. У поминальній молитві згадали усіх полеглих. Хвилиною мовчання вшанували також пам'ять загиблих напередодні у зоні АТО викладача ЛНУ імені Івана Франка Володимира Труша та його товариша Віталія Кравченка, який теж родом із Львівщини. Щоб вшанувати пам'ять воїнів, які воювали за незалежність нашу, щоб ми зараз мали вчитися вільно жити в незалежній країні. Наркобарон зі Стрия. Працівники управління боротьби з незаконним обігом наркотиків виявили в одній із стрийських багатоповерхівок справжню лабораторію з виготовлення наркотичних речовин. Під час обшуку працівники міліції виявили та вилучили хімічне обладнання, препарати та реагенти, за допомогою яких місцевий мешканець виготовляв амфетамін, а також вже готові наркотики. Займався місцевий житель, раніше судимий, 29 років йому, який мав відповідні навички, а також мав відповідне обладнання. Знаходилася та нарколабораторія підпільно в квартирі, яка була замаскована. Вони тільки в неї виготовляли, а продавали вже через інших продавців. Вам бракує поезії, то вам точно до Львова. У місті Лева вирішили привчити перехожих читати вірші і написали їх на стінах. Автори задуму запевняють, нам бракує високого мистецтва. Віршами заговорила Ірина Папірник. По стіні, як павуки, кома за комою біжать літери. Вправним рухом її виточують митці. Поезія – замінник життєвих інгібіторів і натхнення для перехожих читців. Кожен має можливість туди написати. Наприклад, він десь приходив, побачив стіну, вона йому сподобалася, вона була там завандалена. Вони обирають найнімішу із львівських стін і примушують говорити печаль, кохання. Вірші кричать і заглушують телефонний дзвін, брудні сучасні будні. Рима і верлібри заплутуються у вашому планшеті. В смски залізають ямби і хореї. Українка і Жадан, як поетичне спагетті, на вибір для гурмана. Більшості обирають автори, які самі малюються. З кожного художника якийсь свій близький автор, і тому кожен вибирає для себе свого. Міленіум давно вже без поезії. Тепер у всіх кар'єри. Поет занесений в червону книгу, поезія як панда у Китаї. Сьогодні актуальні снайпери і мінери, а словесне мистецтво, як розповідь, за чаєм. Ви знаєте якийсь вірш? Знаю. А процитуйте, буквально кілька разів. А який саме? Ну, який улюблений ваш? Ну, не знаю. Українського письменника, напевне. Говори. Я? Да. Я тут недавно вчив, правда, розказував, забув на сцені. Значить, я українець, і є у мене право на рідну мову і свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на право жити у такій країні.
І таких стін у місті чимало. Одна оголюється фарбою, а в сірості чорніє строка. І на ній так інтимно і невпевнено блукають вірші Покальчука. А інша жовтіє козацьким попелом. І на ній, як живий і скріпацьким запалом, закликає вічний Шевченко. А на вулиці Ліста, певно, самій Костенко, композитор шепотів слова зізнання. Тепер я говоритиму прозою. Насправді, вірші на стінах – це не тільки красиво, але й повчально. Адже хлопці і дівчата, які створювали цей проект, хотіли довести, що в українській поезії існує не тільки традиційна трійця Шевченко, Українка та Франко, але й геніальні поети відродження і не менш талановитіші сучасності. Ірина Папірник, Віталій Чвак, головні новини Львова. А тим часом понад три десятки дизайнерів диктували Львову моду, адже цими вихідними у місті відбувся Львів Fashion Week. Модельєри з України та Білорусі запевнили, вже навесні та влітку модною буде геометрія в одязі, силует трикутника, перфорація тканин та шкіри, однак попри цей прикрите тіло. Далі наша постійна рубрика «Тим часом». Додали сумки, які йдуть зі шкіри, і взуття різнопланове, також повністю все шкіра. Це українська народна казка. І ми, власне, вирішили використати такі українські квіти, оці птахи. В роботі з хутром якісь різноманітні рисунки, тобто хутром роблять зараз якісь чудернацькі всякі речі. І ми спробували також зробити такі оп-артівські рисунки. Я нагадую, наші новини ми також готуємо для інформаційного порталу «Західнет ТВ». Там ви їх можете подивитися і прочитати. Далі наші традиційні рубрики. Побачимось. Впевнена та яскрава. Під час Львів Fashion Week відбувся показ вечірніх суконь класу «Пріве» від Оксани Мухи. Цього сезону команда бренду створила абсолютно новий динамічний образ. Колекція – це дизайнерський дебют доньки Оксани Мухи Катерини Ялової. Це її перша самостійна колекція. Це абсолютно колекція дуже досвідченого дизайнера, дуже грамотного, креативного дизайнера з особливим баченням жінки. Образ жінки достойний, красивий, динамічний, скажімо. Тому в колекції присутній, ви побачите, дуже різноманітний квіт, навіть подекуди незвиклий до вечірнього одягу. У новій колекції багато контрастів. Пастельний беж змінюється насиченим червоним та бірюзовим. А легкі сукні Оксана Муха пропонує доповнити вишуканими жакардовими жакетами та пальтами. Знаєте, зазвичай немає що вдягнути до сукні, а елегантне якесь пальто, жакет, щось таке – це завжди актуально. І цього бракує в нашій моді. Оздоблення суконь – це кропітка ручна робота. Вбрання декороване ніжним французьким мережевим, вишивкою, перлами та кристалами Сваровські. Что мне понравилось, что именно очень стильно, очень много нового, интересных идей, просто великолепная коллекция. Образи доповнені авторським взуттям та поясами ручної роботи. Ми зараз розробляємо нову лінію аксесуарів, і в нас є дуже багато цікавих нових продуктів, новинки, ви побачите, в салоні Оксана Муха Львів і Оксана Муха по всьому світі. Завершився показ виходом у розкішній весільній сукні. Новини культури представляє Центр меблів та інтер'єру «Марк». Так само перші дні листопада, але 97 років тому. У Львові, тодішній столиці ЗУНР, поляки зі зброєю виступили проти української держави і отримали відсіч. Міську ратушу українці відбивали близько тижня. Це були
місцеві військові, які служили в австрійській армії. Це були місцеві патріотично налаштовані українці, яких було досить мало в місті Львові. А також це було дуже багато українців із приміських сіл, які, починаючи з 1-го числа, на заклик української новопосталої влади, приходили пішки з околиць Львова. Цей бій відтворили близько 30 львів'ян і півсотні учасників з Києва. Вони називають себе реконструкторами. Дуже добре знають історію і відмінно володіють тактикою бою, а частина із них воює по-справжньому. Коли почалася війна з москалями, то першими, хто пішов добровільно захищати Україну від ворога, це були дійсно реконструктори. У нас є багато хлопців, які настільки були фахівцями у знанні зброї, що їх просто запрошували Збройні сили, щоб вони могли підготовити зброю до бойових дій. Амуніцію та зброю реконструктори збирають роками. Виготовляють власноруч або замовляють за віднайденими оригіналами. Я вже в реконструкції 28 років. Все пошито на заказ, зроблено своїми руками, заказано. Все аутентично, як було на початку Першої світової війни. Таке захоплення об'єднує сім'ї. Ярослав разом із батьками воював на боці поляків. І в кінці, коли вже був захват нас, тоді я відстрілювався, але мене взяли в полон. А чим ти відстрілювався? Револьвером. Там ще постався. Події часів Західноукраїнської Народної Республіки у Львові відтворюють вже четвертий рік поспіль. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова. Кухні бувають класичні, романтичні, модерні, з дерева чи ультрасучасних матеріалів. Обери свою кухню, свій стиль життя. Центр меблів та інтер'єру «Марк». Мої шанування, ви дивитеся головні спортивні новини міста. 150 кілометрів за годину містом – це не злісні порушники правил дорожнього руху, а справжні відчайдухи – учасники ралі «Галіція». Аби поборотися за перемогу на четвертому етапі національної першості, на старт вийшли 26 екіпажів. Як зірвиголови вражали публіку – дивіться далі. Не гірським бездоріжжям, а поміж крамницями і торговими центрами. Учасникам приготували незвичну трасу посеред міста, аби грізною красою швидкості могли зблизька насолодитись якомога більше глядачів. Унікальність сьогоднішньої події – це є міський нічний доп. У Львові раніше я не пригадую, в Україні насправді такого також не було аналогічних речей. Воно і цікаво, тому що ралі є такий вид спорту, який для глядачів досить складний побачити. Спортсмени долають 1,5-кілометровий маршрут. На дистанції їх підстерігають круті повороти, штучні перешкоди і навіть підйоми на дах. Саме на цих відрізках можна втратити найбільше часу. Для глядачів найцікавіші будуть обидві бочки і наверху на стоянці. Тобто це такі глядацькі зони, які, напевно, такі передбачені організаторами, які мали би бути найцікавішими. Там машини будуть крутитися, хтось буде багато диму робити. Буде весело. Гонщики переконують, спробувати щастя у ралі – не така вже й захмарна мрія. До прикладу, автомобілі можна заправити навіть звичайним 98-м бензином. А от до шин – особливі вимоги. Краще використовувати гуму, яка є вже більше стерта, тому що тут є такі елементи, як об'їзд навколо бочки. Для чого треба, щоб машина трохи мала, вона рухалась в... слизгались, так, трошки, і для того, щоб гума менше тримала. Повболівати за учасників зібралось кілька сотень львів'ян. Дехто навіть вже уявив себе за кермом. Яка швидко їздить, спокійна, вона не буде така досить агресивна, щоб було вона файна. Внук любитель автомобілів, автобусів, трошки автобуси ще не катаються, я думаю, на перегонах, але виявив бажання, до того, ми спеціально сюди приїхали, щоб він подивився, я думаю, хоча б мав уявлення. А наступного дня спортсмени підкорювали траси Миколаївського району. Марічка Думич, Роман Миленький. Головні новини Львова.
Здолати першу заваду. У дебютному футбольному турнірі помірялись силами учасники соціального проєкту «Давай, грай». Його місяць тому започаткував у Львові «Шахтар», а тепер дітлахам прийшов час спробувати себе у спортивному бою. Любителі поганяти м'яча у дворах тепер мають хорошу нагоду повправлятись під керівництвом наставників. За кілька місяців проект зібрав майже півсотні малечі від 7 до 12 років. Ми почали там всім довіряти і таке. Ми вже стали такою більш командою, не сварливою і таке. І ми варті перемоги. Футбольні ази здобули, тепер пора відчути дух справжньої боротьби. Хлопчуки діляться на 5 команд. Кожна обирає ім'я улюбленого гравця гірників. Грають за принципом «кожний з кожним». Ті, хто займуть перше-друге місце, гратимуть у фіналі. Третє-четверте поборються за бронзу. У поєдинку за бронзу сходяться Тейшейра і Гладкий. І допоки одні вигризають перемогу на полі, їхні наймолодші партнери по команді чекають заміни. Малюки похнюплені, бо не змогли пробитись у фінал. У нас воротар дуже поганий. У нас ігрок один погано грає. У підсумку юніфани бразильського півзахисника розбивають прихильників українського форварда 5-0. Далі найцікавіше. Кому ж дістанеться головний трофей? За нього змагаються Марлос та П'ятов. Кілька годин футбольного протистояння знесилили малечу. Жодній із команд фіналісток не вдається вразити воріт суперника. Тож усе вирішить серія пенальті. Тут уже фортуна обрала улюбленця. 3-0. Кубок дістається помаранчевим. Важливо, ну як не так для мене, як для команди. Старались на команду всі. Знаєш, де поставити? Та тут та в команді лише не буду дом брати. Хвилювалися, молився, щоб змазали. Такі турніри для дітвори проводитимуть щомісяця. Згодом хочуть збільшити кількість локацій і навіть відкрити секцію для дівчаток. Марічка Думач, Віталій Дорош. Головні новини Львова. У когось успіх, у когось падіння. Цього вікенду львівським карпатам та галичанці вдалося потішити вболівальників. А от «Сокіл» додав свою ложку дьогтю. Детальніше у традиційній рубриці «Спорт Дайджест». Леви скромно обіграли козаків. У 13-му турі чемпіонату України львівські карпати впорались з аутсайдером – запорізьким «Металургом». Єдиний гол зустрічі в активі Володимира Костевича. Галичанка не по зубах дніпрянці. Підопічні Василя Козаря на виїзді двічі здолали херсонських гандболісток. У першому матчі наші дівчата відсвяткували перемогу із рахунком 33-27, у наступному – 25-20. А от регбійний «Сокіл» залишився за бортом призової трійки. Пернаті поступилися одеському «Кредо» 9-90 і посіли третю сходинку у групі. Відтак тепер зможуть лише поборотись за п'яте місце з академією. Це все найцікавіше про спорт на сьогодні. На все добре, тримайте себе у формі. Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості» – ви контролюєте все, залишаючись непоміченими. «Екодім» – сучасні квартири у новобудовах Львова. Від 7 800 гривень за квадратний метр. Розумні рішення. «Екодім» – квартири у Львові. 247-0007. «Екодім.ком»